Всім привіт, друзі! Все буде Україна. Сьогодні на такій протоці річки Дніпро спробуємо піймати тут окушка зачетного. І тут є ще судачок. Спробуємо піймати його. Почнемо. По оснасточці, друзі, кінчинчик, прорекс, ниточка 06 по Японії. І спробуємо такий ось силікончик одразу. Перший закид у нас. На цьому місці сьогодні вітер не дуже гарний, ну нічого, спробуємо із вітерцем. Буде чи в нас покльовочка з першого закида чи ні. Водички маловато на Дніпрі зараз, ну, течію слабенько дають. Ну, подивимося, що воно покаже. Рибинка, не знаю, що це, ну, напевно, окушок. Хіба, може, і судачок. Ну, хтось є. Зараз подивимося, що це в нас. Це окушок. А, зійшов. Не зачепився, ну це окушок був. Крупніший клюнув під бережком прям. Це прям хорош. Ох, матросина який. Оце матрос. Схопив. Гарнюнька. Ну ось такий ось красень. Хорош. І оце хтось хороший. Прям в сторону він пішло, взагалі в сторону. Не здається, в сторону йде і все. Ого, що це таке, блін? Що це клюнуло? І в камиш. І в камиш пре. Давай з камиша виходь. Хто це там такий, блін? Борзий, блін. Давай, давай, вилазь. Ого, хтось хороший. Це судак, напевно. Щось схоже на судака. Там он в траві стоїть. Ну прям лупив так здорово в сторону оттуда. Отак от в сторону я аж в камиш пішов. Це так сопротивлявся. Зараз його вивезти потуди якось. Як завжди, блін. Давай, давай, давай. Виходь. Ні, це окунь, ну дебелий. Вроді на окуня схоже. Давай ти, блін. Що ж таке в мене, блін? Не контролюю їх ніяк, не можу. Ніяк не можу їх сконтролювати. Да, це такий, це кілушний окунь, бля. Засів. Вивожу його. Зараз його підведу. Це прям хорош матрос. Матросина, матросина. Давай, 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 давай. Опа. Оце да. Оце він. Оце рибина, блін. Це прям вообще хорош. Фух. Дав ти мені джазу, звісно. Фух. Оце да. Це ще більше, наверное, чем той раз був. Це взагалі прям. Вроді хтось ще клюнув. Спочатку не впиралось, потім почало. Це знову матросина. Ось така ось гарна матросина. Десь сюди. Красунчик.
друзі, окушок невеличкий. Да, малеча. Це хтось хорошенький. Бореться, блін. Прям опирається здорово. Окушатник. Оп, такий ось красунчик. Що ти зробив з моїм силіконом? Бешкетник. Ставимо ось таку зелененьку мишку. В той раз вона дуже гарно себе показала. Подивимось, як цей раз покаже. І рибка якась. Доволі непогана. О, матрос. Іди сюди. На жабку зелену. Точніше, на Мікі Мауса зеленого. Клюнув. Розбійник такий. Тише, тише. Ось на такого Мікі. Перейшли, друзі, на друге місце. Тож тут води зовсім немає. Вода повинна бути ось тут, а вона ж хто зна де. Ну, спробуємо. Поки ще не потемніло тут когось піймати. Ну, друзі, вже темнішає, буду збиратися додому. Оце така швидка вийшла риболовля. Це буде Україна.